Прокуратура Донецької області розпочала розслідування за фактом перевищення службових повноважень патрульними поліцейськими. Нагадаємо, у вівторок у Кальмівському районі троє правоохоронців затримали на дитячому майданчику маріупольця, що був на підпитку. Відео, на якому поліцейський вдарив чоловіка, поширилося мережею. Відомості про подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань, яке доручили слідчому відділу головного управління СБУ в Донецькій області. Наразі досудове розслідування триває, проводяться першочергові дії щодо встановлення усіх обставин вказаної події. Санкція статті 365 частини 2 передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавленням права займати певні діяльності.